І нашим, і вашим. Мінфін США наклав санкції на 4 українських політиків, бо ж ті працювали не на благо батьківщини, а на користь країни-окупантки, чиї імена фігурують. Вітаю, це новини на 33-му каналі. В наступні півгодини розкажемо про таке. Блінкен і Лавров. Чи готова федерація вирішувати питання по Донбасу дипломатично? Залежить від того, чи призупинить Росія агресію щодо України. Діяли в інтересах агресорки. США ввели економічні санкції проти 4 українських політиків. Правильно чи ні? Ну, треба ж якось з ними боротися чи ні? Гальмує рішення. Тупицький під час розгляду своєї справи запросив відвід судді. Забезпечити справедливий суд. Перемовини із Москвою. Держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся із очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. На порядку денному незмінна тема – Україна. Глава Держдепу заявив, Штати наполягають на дипломатичному вирішенні конфлікту на сході нашої країни, а ще вимагають, аби федерація припинила напругу на кордоні. Натомість кремлівський посланець вдав, ніби не почув усіх аргументів колеги. Стояв на своєму. Москві треба гарантії нерозширення НАТО. Катерина Шевчук розкаже більше. Черговий раунд перемовин. Держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. На початку дискусії останній заявив, хоче обговорити питання про так звані гарантії безпеки для Росії. Однак прориву від зустрічі не очікує, бо американці нібито сконцентрували увагу лише на дезінформації, яку поширює федерація, а не на вимогах Кремля. Я з інтересом ознайомився з цими роботами, сподіваюся, що кто-то в государственном департаменте был в них не занят и сконцентрировался все-таки на сути наших предложений, которые мы вам передали. У свою чергу американський політик влучно нагадав колезі, єдину небезпеку зараз несе лише сама федерація. Це стосується і агресії біля українських кордонів, і громадян США, які незаконно перебувають у російських колоніях. Я радий можливості обговорити питання, включаючи зусилля з деескалації та запобігання російській агресії проти України. Я консультувався із союзниками і партнерами. Ми прихильні шляху дипломатії та діалогу, але також прихильні швидкі і жорсткі відповіді, якщо Росія продовжить агресію. Та на аргументи Ентоні Блінкена кремлівському посланцю схоже байдуже. Він і далі гне свою лінію, нібито всі щось винні Росії, вкотре мусолив тему гарантій нерозширення НАТО. Мабуть, лише заради цього Москва й погодилася зустрітись. Та їхні марення про напад на них України після вступу до Альянсу викликають лише усмішку. Ми б сьогодні услышали, звісно, некоторі повторення аргументів о свободі вибору. Свободе выбора альянсов, военных союзов, но мы привели целый ряд документов, в которых эта свобода выбора союзов обусловлена необходимостью избегать каких-либо шагов, которые будут укреплять безопасность одного государства в ущерб безопасности других государств. Як і передбачали обидві сторони, значного зрушення ця зустріч не дала. Загалом, як і попередні. Ентоні Блінкен каже, вкотре дав чітко зрозуміти російському міністру позицію світової спільноти щодо агресії на кордоні з Україною. Я сказав російському міністру про наше занепокоєння щодо безпеки не тільки в Україні, а й в усій Європі. Також озвучив декілька ідей з посилення безпеки, які ми обговорювали з союзниками і де ми можемо знайти спільні точки зору. Я сказав Лаврову, що є принципи, які ми готові захищати. Це суверенне право українського народу вибирати своє майбутнє. Тут ми торгуватися не можемо і не будемо. На основі наших обговорень ми можемо продовжувати далі нашу роботу з посилення спільної безпеки. Однак залежить від того, чи призупинить Росія агресію щодо України. Катерина Шевчук, Максим Резнік. Новини. 33 канал. А Кремль знай собі нарощує війська. Американські супутники зазнімкували скупчення російського бойового оснащення біля кордонів з Україною. На фото можна побачити вантажівки, танки, БМП і залізничний склад на полігонах в Єльні, Клинцях, Погоновому і Климовому. Останній населений пункт знаходиться всього за 13 кілометрів від нас.
працювали в інтересах Росії. Мінфін США запровадив економічні санкції проти 4 українських політиків. У чорному списку – нардепи від ОПЗЖ Тарас Козак та Олег Волошин, екс-парламентар від партії регіонів Володимир Олійник і колишній заступник секретаря РНБО Володимир Сівкович. Вони сприяли дестабілізації ситуації в Україні на користь країни-агресорки. Наразі троє зі списку переховуються, і вгадайте де? Звісно, у Федерації. Юлія Васильєва продовжить. Економічні санкції від США. Американський Мінфін ввів обмеження проти 4 українських політиків. Їх запровадили ще до 2 нардепів від ОПЗЖ – Тараса Козака та Олега Волошина. Також екс-радівця часів Януковича Володимира Олійника. Замикає четвірку Володимир Сівкович, заступник секретаря РНБО 2010-2014 років. Управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів наклало санкції на 4 осіб, які брали участь у діяльності впливу російського уряду з метою дестабілізації України. Ці особи діють за вказівкою Федеральної служби безпеки Росії, розвідувальної служби і підтримують операції впливу на Росію проти Сполучених Штатів та їх союзників і партнерів. Проти Тараса Козака запровадили обмеження через підозру в дезінформації під час президентських виборів у Штатах. Я рахую, що це просто було. Ажіотаж, який видуманий, просто він був, як то кажуть, з потолка видуманий. Його однопартійця Олега Волошина підозрюють у просуванні інтересів Росії. Він єдиний із четвірки, хто і досі в Україні. Політик прокоментував внесення до списку. Мовляв, так його карають за критику Джо Байдена, його сина та посольства США. Вчора було питання про те, що російські війська були в Києві, сьогодні обраний президент сидить поруч зі мною, я йому тисну руку, значить ми не програли Україну, боротьба триває, Америка не така невдала на міжнародній арені. Американці обмежили активи Володимира Олійника, бо ж вважають, що в 2021 році він, за вказівкою ФСБ, збирав для агресора інформацію про критичну інфраструктуру України. Після Майдану Олійник дав драпа до Росії. Чому сюди йдуть ті, хто мають бізнес і не працюють? Чому сьогодні сюди приходять ті, хто десь ховається від відповідальності. Колишній віце-прем'єр-міністр та заступник секретаря РНБО Володимир Сівкович причетний до розгону студентів на Майдані в 2013-му. Також його підозрюють у сприянні передачі Криму окупантам. Однак лише один із квартету, Тарас Козак, під санкціями і нашої РНБО. Українці певні, решту теж необхідно внести до списку. В Україні і так більшість олігархія, більшість депутатів – це теж олігархи, і думаю, це буде саме логічне, що можна зробити. Треба вводити теж на нього тепер, тому що чому це він має бути невиновним. Санкції потрібні, тому що, як не є, в нас не зовсім гарне становище з Росією, з війна, і тому якось ті люди, компанії, які підтримують все такі взаємовигідні відносини з Росією, мені здається, це якась така невеличка державна зрада. Так, треба, звісно. Ну, хтось співпрацює з Росією. Хтось же повинен боротися за наші права. Якщо наша влада не бореться, то хай хоч американці борються. Ну, якщо США, друга інша держава, приймає санкції проти ворогів держави, то сама держава повинна думати за це. Нагадаю, американці раніше наклали санкції на Андрія Портнова, Олександра Дубінського, Ігоря Коломойського, Олександра Тупицького та Андрія Деркача. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін, Анастасія Душкевич, Максим Резнік. Новини. 33 канал. Відтягують рішення. Подільський райсуд Києва мав зачитати Олександру Тупицькому обвинувальний акт у справі про підкуп свідка та надання завідомо неправдивих свідчень. Однак поновлений голова КСУ заявив, на суддю чинять тиск, тож клопотав про його відвід. А визначення нового служителя Феміди для слухання може забрати декілька днів. До того ж підозрюваний попросив перенести засідання. Нібито один із його адвокатів – коронахворий. Та, мовляв, і сам він не цілком здоровий. Здаватиме ПЛРТ. Я заявляю заяву про відвід, прошу мені забезпечити справедливий суд. Не я винуватий, що на протязі слідства за мною ганялися органи ДБР по під'їздам, по лікарням, впливали на процес, щоб я не залишився, не дай Бог, у лікарні. А за час, коли справа була передана до суду, здійснюється тиск, і я навів аргументи. Вони будуть оголошені при розгляді відводу. Аргументи, які перевіряються щодо тиску на суддю. У зв'язку з заявленим про питанням про відвід судді,
оголошує перерву і передає відповідну заяву. 62 голосами за. Київрада підтримала звернення фракції ЄС до президента Володимира Зеленського, аби гарант припинив політичне переслідування Петра Порошенка. Однак знайшлися в залі і противники такої думки. Перед голосуванням один із депутатів обурився, мовляв, замість того, щоб вирішувати нагальні питання, мерія вдалася до політиканства. Та необхідну кількість голосів таки отримали. Все це дійство для того, щоб ухвалити політичну заяву. До речі, ця політична заява набрала лише 62 голоси з 61 мінімального. Це говорить про таку низьку політичну легітимність такої заяви. Ми сьогодні на свої очі бачили, як збирали депутатів для того, щоб все ж таки протягнути цю політичну заяву, яка стосується державної зради Петра Порошенка у справі, до якої причетний і Медведчук. Ми б дуже би не хотіли, щоб міські ради займалися політичними такими питаннями. Ми дуже б не хотіли, щоб міські ради тиснули на суд, а все ж таки хотіли, щоб місцеві депутати поверталися до нагальних потреб, до питань розвитку міста, до питань, які турбують дійсно кожного киянина. Такими були головні події в Україні та світі, а далі у випуску детально розповімо про новини на Хмельниччині.